вечір. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні п'ятниця, 22 липня. Вас вітаю. Спочатку коротко з основні теми випуску. Літаки та вертольоти у миколаївському небі. Військові навчання «Сі Бриз-2016» тривають. Сьогодні день польотів. Відлуння війни в акваторії Чорного моря. Вибухонебезпечні предмети ліквідували піротехніки ДСНС. Понад 500 миколаївської дітвори відправились на літній відпочинок. На що очікують, питали наші журналісти. Шляхи відродження національної економіки, тарифи на комунальні послуги. Про все це прем'єр-міністр розповів на зустрічі з представниками засобів масової інформації. Національна економіка на сьогодні переживає не найкращі часи, тому її відродження, а згодом і зміцнення – основне завдання уряду. Саме через зростання економіки ми можемо побудувати сильну країну. Ми можемо подивитись на реальний стан справ і подивимося, що і побачимо, що багато проблем, які ми маємо сьогодні в якості життя людей, в стандартах, в безпековій сфері, вони якраз пов'язані з тим, що, на превеликий жаль, українська економіка занадто слабка. Хоча, якщо ми подивимося на можливості, на потенційні можливості, ми бачимо дуже великі резерви, які, на превеликий жаль, не використані. Ці резерви можуть дати нам можливість бути енергонезалежними. Це питання енергетики, енергоефективності. Воно і надзвичайно актуальне, оскільки Україна має надзвичайно велику енергетичну залежність. Це забирає від нас можливості щодо конкурентного розвитку. Це змушує Україну витрачати шалені ресурси на те, що ми можемо заощаджувати. І врешті-решт ми розуміємо, що ми не є конкурентними, оскільки ми споживаємо енергії більше, ніж в 2-3 рази, ніж наші сусіди, наприклад, та ж Польща. Це означає, що у нас є великі резерви, використовуючи які ми можемо досягти декількох речей, зокрема і нашої енергонезалежності. Що в цьому напрямку вже зробив уряд? Ми встановили практично граничні ринкові ціни на газ. Навіщо ми це зробили? Це серйозне питання, на яке потрібно давати відповідь українцям. Та задля того, що український газ, так як і іноземний газ, він має свою вартість. І ця вартість визначається сучасним європейським ринком. На ринку торгується газ, і там є його ціна. Ми не впливаємо з вами на цю ціну. Вона формується на глобальному ринку. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. І сьогодні відбулася шоста сесія Миколаївської районної ради сьомого скликання. Депутатами були розглянуті та затверджені рішення стосовно ліквідації 6 шкіл Миколаївської області. Подробиці дізнавалися наші журналісти. Ці школи вже близько 6 років були недіючими, та на охорону пустих будівель уходило чимало коштів з обласного бюджету. Там вже ті будівлі де зруйновані, де вони знаходяться в задовільному стані, і сільські ради готові їх взяти собі на баланс. І, наприклад, в Ковалівській сільській раді, Ковалівську школу, яку загальноосвітню школу, яку ми там ліквідовуємо, вони цю будівлю хочуть реконструювати і зробити там дитячий садок. Що стосується Сливінської школи, то там планує сільська рада в подальшому, щоб був сільський клуб. По школам ми виїжджали комісії, ці школи вже не существують. Тобто це просто технічний вопрос о том, щоб закрити їх просто юридично, тому що ці здання вже розвалені і їх просто не существує. Там навчання призупинено було декілька років тому. Також на сесії порушили питання стосовно ситуації, яка склалась навколо міського полігону, накопичення твердих побутових відходів, через яких часто виникають пожежі. У вирішення цієї проблеми депутати Миколаївської районної ради запропонували виділити кошти на збудування забору – якнайменше 2 метри. Найближчого тижня буде відправлено звернення в міськвиконком, обласну поліцію та в Державну екологічну інспекцію Миколаївської області. На вирішення цього питання районна влада витратила близько 4 годин, що повністю порушувало регламент порядку денного. Віолета Руцінян, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Встановлення тарифів на перевезення пасажирів і багажу міським електротранспортом, питання опіки та перейменування вулиць, загалом 60 пунктів порядку денного, були розглянуті на засіданні виконкому Миколаївської міської ради. Впорались за півгодини. На сьогоднішній день виконком міської ради таки прийняв рішення про встановлення нових тарифів для миколаївців на електротранспорт. Встановлення тарифів на перевезення пасажирів і багажу міським електротранспортом міста Миколаєва. А саме, встановити з 1.08.16 року тариф на перевезення пасажирів і багажу в трамваях і тролейбусах міста Миколаєва в розмірі 2 гривень. Всі питання узгоджені, зауважень немає. Крім того, для підприємств, громадян і студентів будуть впроваджені проїзні квитки двох видів. Комплексно на трамваї і тролейбус для підприємств ціна проїзного квитка буде становити 220 гривень, для громадян – 125, а для студентів – 70 гривень. Для порівняння з іншими містами України проїзд для громадян в електротранспорті вже коштує від 2 до 4 гривень. Також за проханням миколаївців на засіданні було розглянуто питання повернення однієї з вулиць її початкової назви. Кроме всього, на ім'я Карацького голови поступило колективне обращення від 640 жителів цієї вулиці з просьбою повернути названня вулиці Анатолія Олейника, перше названня Паркове. Останнє питання міський голова Олександр Сінкевич запропонував вирішити відкритим голосуванням. Пропозицію миколаївців про перейменування вулиці більшість чиновників разом із мером підтримали. Дмитро Фіртич, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. На території Чорноморського суднобудівного заводу вже у найближчій перспективі може з'явитись сучасний індустріальний парк, котрий діятиме як потужний логістичний хаб з акцентом на перевалку зернових вантажів і металопродукції. В той же час профільне виробництво, суднобудування і судноремонт від того не втратить, а можливо й виграє. Детальніше далі дивіться. Величезна площа, яку займає ЧСЗ, не повинна простоювати даремно. А тому власники підприємства, з огляду на складну кон'юнктуру ринку суднобудування, прийняли рішення створити на території заводу логістично-індустріальний парк. По суті, цей проект можна назвати як інфраструктурний проект по оптимізації, по оптимальному використанню кожного квадратного метра існуючої території. От, ну, як я вже сказав, 300 гектар. Проект має бути остаточно сформований вже восени, а до цього фахівцям Smart Maritime Group довелось пройти доволі складний шлях підготовки заводських площ під його реалізацію за умови обов'язкового збереження профільного напрямку роботи підприємства. Ми займалися тим, що пытались сконцентрувати производство, то производство, яке от сьогодні займається вопросами судостроєння, судоремонту, машиностроєння, сохраняя этот вид деятельности, мы это производство подтянули ближе к воде, сконцентрировали на минимальных площадях. Наразі це завдання успішно вирішене. Територіально оптимізоване виробництво працює. Минулоріч завод виконав понад 60 машинобудівних замовлень. Збереглась позитивна динаміка і цього року. По судноремонту план перевиконано вдвічі від запланованого. Будь-якого моменту підприємство готове взятись за будівництво суден. Ми маємо стапеля, мы имеем поточную линию, мы имеем док, мы имеем сборочно-сварочный цех, цех порезки металла. У нас есть абсолютно все, что надо для судоремонтного завода, или судостроительного завода, или машиностроительного завода. А компанія «Наваль Логістик» тим часом дошліфовує стратегію індустріального парку, визначаючи основні напрямки його роботи та інвесторів, котрі зможуть реалізовувати на території ЧСЗ свої бізнесові проекти. Основные резиденты этого парка будут судоремонтные и судостроительные предприятия. Сейчас они есть. Это верфь Черноморского судостроительного завода. Сейчас это Smart Maritime Group. Это будут, безусловно, предприятия по металлопереработке. Это то исторически сложившееся и то, в чем мы имеем наибольшую компетентность и конкурентное преимущество. Вот. И понимая конкурентные преимущества этой площадки, мы предполагаем, что здесь мы сможем сформировать достаточно большой хаб по перевалке сельхозпродукции. Залізнична гілка з перспективою будівництва власної сортувальної станції, площі під відстійники для зерновозів, склади, адмінприміщення для офісів, газо- та електропостачання, комунікації. Індустріальний парк має все для успішної роботи, а головне – площі, які дають змогу не лише перевалювати вантажі, а й ставити лінії для їх переробки. І в будь-якому разі успішна реалізація проєкту значно покращить інвестиційний клімат Миколаєва та створить сотні нових робочих місць.
Володимир Лисюк, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Державна фінансова установа «Ощадбанк» продовжує своє оновлення. На вулиці Потьомкінській, 118, неподалік від сіті-центру, відкрилось нове відділення банку. Таких у місті вже 6. Вони діють у новому форматі надання послуг. Відділення «Ощадбанку» нового формату – це нова зручна для споживачів модель роботи. У відділеннях передбачені зони очікування, електронне управління чергою, кімната для переговорів, телефон для прямого зв'язку з контакт-центром. Наш банк предоставляет полный спектр банковских услуг, как физических лиц, так и юридических. Это и депозиты, переводы, кредитование. У нас есть и отдельная зона для VIP-клиентов, как корпоративного бизнеса, так и индивидуального. Есть депозитные ячейки. Предусмотрено обслуживание клиентов в открытой зоне. Якщо раніше з клієнтами працювали крізь броньовані вікна кас, то відтепер робота фахівців ведеться індивідуально з кожним відвідувачем. Видача та обслуговування банківських платіжних карток, приймання платежів, ведення поточних рахунків юридичних та фізичних осіб, операції з готівкою іноземною валютою та чеками, продаж банківських металів та монет, розповсюдження та проведення державної грошової лотереї, страхування тощо. На цьому активне оновлення відділень банку не призупиниться. Сегодня открыто 325-е отделение на территории Украины в Государственном Ощадбанке. До конца года в Николаевской области будет открыто уже еще 10 к 6 существующим. В усіх оновлених відділеннях банку встановлені термінали самообслуговування. Це дозволяє отримати повний спектр послуг – поповнення карток, оплата комунальних платежів. Робота з терміналом інтуїтивно зрозуміла, проста та зручна. Якщо ви вперше користуєтесь системою самообслуговування, вам завжди на допомогу прийде обізнаний фахівець. Ощадбанк приділяє особливу увагу навчанню і підвищенню кваліфікації персоналу, адже послуги надаються для людей. Тому кваліфікованість та доброзичливість персоналу державної фінансової установи є пріоритетним напрямком роботи. Денис Костенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Льотний вишкіл під Миколаєвом. На військовому аеродромі Кульбакини учасники українсько-американських навчань «Сібриз-2016» провели авіаційну фазу. Подробиці далі у випуску. На військовому летовищі зрання йдуть останні приготування до польотів. Таких масштабних тренувань із залученням різних типів літаків та вертольотів одночасно давно не було. Пілоти на годі радіють, кажуть, досвіду багато не буває. Вся підготовка льотчика починається з того, як він приходить молодим пілотом. І до останнього дня його служби в Збройних силах льотчик готується, тому що постійно є чому навчатись. Першими у миколаївське небо здіймаються два літаки Л-39. Вони імітують бомбардування по наземних цілях. Найскладніший елемент для пілотів – вивести з ладу протиповітряну оборону противника та у найкоротші строки нанести удар. Українські штурмани із завданням справляються за лічені хвилини. Наші літуни показали нам дуже добрі практичні навички. Я думаю, що спектр завдань освітили, вони добре виконані під час планових завдань в рамках цього навчання. Тому думаю, що авіаційний компонент готов на оцінку не нижче, ніж добре. Підготовка йде добре. Ми бачили майже всі засоби, які беруть участь у навчанні. І що добре, я бачу гарну взаємодію між усіма представниками, які забезпечують і виконують ці польоти. Серед елементів навчання – надання медичної допомоги та евакуація прямо з поля бою чи у морі. За штурвалом вертольоту К-27 лише досвідчений пілот. Адже на висоті 20 метрів за допомогою спеціального тросу максимально обережно підіймають пораненого. Завдання виконуються, як правило, над водою, в воді, тому десантники, які десантуються з літального апарату, мають приземлитися точно біля тих, хто терпить лихо, а не на них або далеко від них. Тому ці вправи виконуються досить часто для того, щоб підтримувати льотний вишкіл. Усі спецоперації виконують бійці з рятувальної парашутно-десантної групи. За плечима кожного не одна сотня стрибків та бойовий досвід. Загалом до забезпечення виконання завдань авіаційним компонентом залучено близько 1000 вояків, 11 літаків та 9 вертольотів від України та США. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники знищили 3 боєприпаси часів минулих війн. Всі вибухонебезпечні предмети знищено шляхом контрольованого підриву.
Одну з небезпечних знахідок ФАП-50 було виявлено на території Кінбурзької коси Очаківського району біля бази відпочинку «Ракета-2» директором бази під час обстеження території. При додатковому обстеженні території піротехнічним підрозділом було знайдено два артилерійські снаряди калібром 76 мм. Сьогодні по прибуттю на місце було підтверджено авіаційна бомба калібром 50 кг. Також було додатково виявлено два артилерійських снаряди калібром 76 мм. Хочу нагадати, що на території Кінбурзької коси проводяться планові роботи згідно плану розмінування території Миколаївської області. Восени та весною планові роботи, а на протязі цього літа це вже третій випадок оперативного виїзду на знешкодження вибухонебезпечних предметів на території Кінбурзької коси. Нещодавно ми започаткували цикл сюжетів на тему «Польща в складі Євросоюзу». Про плюси і мінуси роботи регіональних суспільних медіа в Польщі дивіться в наступному сюжеті. Суспільне мовлення – головна відмінність між українським і польським медіапросторами. У Польщі в кожному воєводстві є суспільні радіо і телеканали. Це одна з таких редакцій – Радіо Ольштин у Вармінсько-Мазурському воєводстві. За рейтингами, це радіо є найбільш популярним серед 20 місцевих радіостанцій. Радіо у нас завжди мало сильнішу позицію, ніж телебачення. Радіо працює цілодобово, а телебачення – ні. Людям нема коли дивитися телевізор, бо в ці проміжки ефірного часу вони зазвичай на роботі. А радіо можна ввімкнути і послухати будь-де, в будь-який час. Річний бюджет Суспільного радіо Ольштин – 60 мільйонів гривень. Як і в інших країнах Євросоюзу, тут є два джерела доходів. Це гроші за рекламу і абонентська плата – 200 злотих у рік від кожного домогосподарства. Втім, абонемент люди платять неохоче. Цей податок поки що не є обов'язковим, тож, як і в Україні, тут говорять про брак фінансування і боротьбу за рекламодавця. Наша аудиторія – люди старшого віку, а рекламодавці орієнтуються на молодь. Заробляти в медіасфері стає все важче. 55% ефірного часу займає музика, решту слова. Ми єдине в регіоні розмовне радіо. І зараз маємо дискусії, чи залишати цей формат, чи шукати інші шляхи. На радіо Ольштин працює 80 осіб. Середня зарплата – 1500 євро в місяць. Журналісти акцентують увагу саме на регіональних подіях. Головна функція – контроль місцевої влади. Особливість регіону в тому, що тут майже немає корінного населення. Українська етнічна громада є найбільш чисельною. Тому на радіо Ольштин уже майже 60 років діє українська редакція. У тому числі завдяки зусиллям журналіста, громадського діяча Степана Мігуса. Щодня по буднях вранці та ввечері виходять дві україномовні програми. А в неділю транслюється одна велика півгодинна програма ввечері, о пів на дев'яту ввечері, на ціле воєводство. І туди, в цю програму, ми збираємо всі найцікавіші, найактуальніші матеріали, які були за тиждень. Не завжди ми можемо навіть їх змістити, але намагаємося вже якось їх скоротити, змонтувати і скласти так. І називається це магазин український, і досить файно виходить, тому що різноманітні матеріали. Слід зазначити, що нині в Польщі триває дискусійна реформа, за якою суспільні ЗМІ більше контролюватиме держава. Тож польська модель суспільного мовлення виявилася незахищеною від політичних впливів. Тетяна Бакоцька, Назар Мідріган, телевізійні новини Миколаївщини. Головна футбольна арена Миколаєва отримає нове життя. Центральний міський стадіон розвиватимуть у рамках цільової програми, яка передбачає комплексну реконструкцію головної футбольної арени Миколаєва. Про це йшлось на нараді, присвяченій підготовці головного стадіону міста до нового сезону Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Програма розрахована на 3 роки і передбачає фінансування з міського бюджету. Так, на реконструкцію стадіону передбачається виділити близько 120 мільйонів гривень. В цьому році все-таки як-то трохи з ресурсами полегше, а важливо правильно і ефективно ними розпорядитися. Ну, от наскільки це правильно буде, я думаю, через кілька років ми це поймемо.
Окрім облаштування фан-зони, планують капітально відремонтувати адміністративний корпус, встановити камери відеоспостереження, нове табло і огорожу стадіону, облаштувати місця для людей з обмеженими можливостями, а також поселити новий газон. Крім того, є плани побудувати два тренувальних поля. Буде доведено до розуму і освітлення стадіону, воно запрацює вже у вересні. До речі, це одна з умов проведення кубкових матчів. Для цього не треба коштів багато. Я не говорю вже за відео, яке зараз визначається необхідним, і якщо десь щось задокументувати, то необхідно, щоб воно було, і так далі, і так далі. Прості, самі прості істини, які нам необхідно зробити, для того, щоб, як говорив Микола Леонтович, запрошувати сюди, щоб і кубки проводили, і так далі. Основна проблема – це поведінка вболівальників на футбольній арені, зокрема «Ультрас», які в минулому році стали причиною штрафів, накладених на клуб. Але «Ультрас» почули керівництво клубу і пообіцяли дотримуватися порядку на стадіоні. У нас було проведено засідання комітету стадіонів, Сергій присутствував, всі були на стадіоні, все передивилися, все просмотрели, всі документації передивилися. Практично у нас все підготовлено, все є там, нема турнікету, це не така велика проблема, тому що у нас такої великої проблеми у Миколаєві нема. Також невирішеним залишається питання залучення стюардів для забезпечення порядку під час матчів. У клубу грошей на них просто немає. Вирішити цю проблему погодилися рятувальники, але це тимчасовий захід. Вхід на стадіон буде платний, але це питання має узгодити профільна депутатська комісія, засідання якої відбудеться наступного тижня. Так що стартовий домашній матч МФК «Миколаїв», який пройде 24 липня, любителі футболу зможуть подивитися на стадіоні безкоштовно. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Найбільша кількість дітей, а це понад пів тисячі, відправилась сьогодні на відпочинок в оздоровчий табір «Маяк», що у Рибаківці. Дітлахів проводжала і наша знімальна група. У 8 ранку біля палацу творчості учнів почали збиратись батьки з дітьми. У руках валізи, в очах нетерпіння. Настрій не псує навіть прохолодна погода, адже за кілька годин вони побачать море. «Маяк перший раз я їду. Надіюсь, що там буде дуже цікаво і весело. Буду плавати, відпочивати. Думаю, буде все добре». Батьки, звичайно, хвилюються. Відпускати дитину далеко завжди важко. Проте відпочинок біля моря – справа корисна. Ніна Величко відправляє в табір сина Ярослава. «В тому році ми їздили. Теж подобалося дуже. Теж маяк був? Теж маяк. Кожен рік. Да. Нравиться дуже, так? Угу. Ждет, не дождется. 4 утра проснулся сегодня. Я знаю, там есть скалодром, где там хочу полазить. На відміну від Павла, Єва в табір їде вперше. Я хочу, щоб там було красиво, щоб було море близько. Щоб хороша погода була. Сподіваємось, що погода не підведе малечу. А поки розпочалась посадка в автобуси. Їх 10. Дійсно, така кількість дітей, понад пів тисячі, одночасно на відпочинок давно не виїжджала. Проте це не остання зміна. Це лагерь «Маяк». Це хороший лагерь з хорошими умовами перебування, питання, досуга. Тому я думаю, що ребята в першу чергу наберуться сил, здоров'я, енергії перед новим учебним годом. Ну, учитывая то, що у нас ми працюємо з дітьми льготних категорій, да, це малообеспечені, многодетні, діти, які під опекою, то для багатьох сімей і відпочинок двохнедільний на морі для своїх дітей не завжди по карману. І я думаю, що ми зі сторони міста в цьому році робимо велике діло. Останні слова прощання і колона рушає. Попереду 2 тижні відпочинку на морському узбережжі. Щасливої дороги. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Замість звичайного обличчя – дзьоб. Так виглядає лялька-сорока, якою грались колись наші предки у дитинстві. А ще учасники музейного проєкту «Зроби, збери, збережи» дізнались, які птахи мешкають на території Миколаївської області. Хто з'явився першим – курка чи яйце? Відповідь на це риторичне запитання учасники проєкту не шукали. Добре відомо, що це марно. А от колекцію пташиних яєць краєзнавчого музею подивились. Дізналися, що страусине яйце під час приготування яєшні може замінити 20 курячих. Побачили екзотичних птахів, які мешкають у дальніх країнах. Екскурсовод розповіла про найменшого птаха колібрі, але здивував дітлашню один з найбільших літаючих птахів – альбатрос. Альбатрос мне больше всего понравился. Ну и все, наверное. Удивило, что альбатрос может вообще перелететь вокруг всю Землю за 50 дней. Когда мы заходили и смотрели всех птиц, мне понравился альбатрос. Он самый большой был заметный. И
мне нравилось, ну, понравилось, как мы складывали пазлы, магнитики, и нашли эту птицу. Миколаївщина теж багата на цікавих птахів. На жаль, вже не зустрінеш у наших степах дрохву, винищили мисливці. До Червоної книги України занесений і журавель степовий. Якої товщини червона книга, діти теж побачили. А птахи, які включені до неї, позначені в музеї етикетками з червоними смужками. І таких ми побачили достатньо. Але від сумного треба відволікатись. І допомогла нам маленька пташка зимородок. На зріст вона лише 12 сантиметрів, тож учасникам екскурсії запропонували виміряти свій зріст у зимородках, що всі із задоволеннями зробили. А ще отримали свідоцтво про те, скільки зимородків у їхньому зрості. А далі перейшли до традиційного майстер-класу. І лялька, яку повинні зробити дітлахи, так і називається сорока. А розпочали, звичайно, з дзьоба. Вот у нас получается ромбик, вот такой вот, да? И потом еще ромбик мы складываем пополам, чтобы получился треугольник. Что, нет у тебя? Нет, там сильно нет. Кира, сейчас даем. Далі робили тулуб з тканини і прив'язували дзьобика. Лялька дійсно схожа на пташку в сукні. Нею діти гралися, а ще з нею зустрічали навесні птахів. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І такими подіями запам'ятався цей день, п'ятниця, 23 липня. Я бажаю вам тільки гарних новин і тільки добрих, приємних вихідних. До побачення.